В ефірі випуск новин від інформаційної служби «Суспільна Волинь». У студії Вадим Панафідін. Мої вітання. 34-річного мешканця Нововолинська, який розгромив магазин, колишньої дружини судитимуть. Чоловік розкаявся у скоєному. Відшкодував потерпілі усі збитки. Проте за дії, які кваліфікують як хуліганство, постане перед судом, який визначить йому міру покарання. Повідомляють у прокуратурі області. Подія набула резонансу значного у Нововолинського. Нетверезий зловмисник зайшов у магазин, який належить його колишній дружині, практично його розгромив, погрожував їй і також ображав їхню спільну доньку. Після того, як жінка з донькою вийшли з магазину, хуліган продовжив свої дії, а потім ще і ломом пошкодив авто колишньої дружини, завдавши їй всіма цими діями матеріальної шкоди на суму понад 22 тисячі гривень. У Луцькому міськрайонному суді більше року розглядають справу про вбивство 24-річного Павла Попова. В ніч з 11 на 12 серпня його зарізали троє чоловіків за те, що Павло зробив їм зауваження, що ті йдуть по проїжджій частині на вулиці Дубнівській. На черговому судовому засіданні був мій колега Віктор Попко. Стої важче, бо зараз чекаєш. Розумію, що вже його не буде. На лаві підсудних троє Дмитра Зоболя та Дмитра Косова звинувачують у хуліганстві, а Олександра Гетьмана – у вбивстві. Під час попередніх засідань один зі свідків вказував, що хлопця бив інший. Коли я побачив, він добивав того. Коли я почав сидіти, він його ставив і побіг. Розверніться, покажіть мені. Цей чоловік добивав. Він казав, що мені ножа в спину вставили. Я там вже точно не розбирався, бо задирали футболку, і щоб зупинити ту кров. А хто задирав? Я задирав. Ви оглядали? Да. Що побачили? Дві дірки в спині. Під час останнього судового засідання одна зі свідків, Ірина Кльос, розповіла, що компанія із трьох чоловіків йшла по проїжджій частині. Це видно було, що це йдуть такі собі розслаблені люди, які не зважають, що їде транспорт, тобто вони не боялися того транспорту. Я боялася, бо я бачила реально, що люди йдуть такі розслаблені, що десь добре вони собі посиділи. І я боялася, щоб вони мені десь не смикнули за ручку, тому що я думаю, що в такому випадку, Косов, Зуболь та Гетьман напали на Павла Попова через те, що він їм зробив зауваження, аби ті не йшли по дорозі. Йдеться в матеріалах справи. Першим на хлопця напав Дмитро Косов. Наніс потерпілому один удар рукою в обличчя. Від даного удару потерпілий почав падати на землю, і в цей момент Косов наніс ще один удар обличчя кулаком. Коли потерпілий впав на землю, то підбіг Зуболь, який одразу почав наносити удар потерпілому по різних частинах тіла. Нині справу про вбивство Павла Попова розглядає нова колегія суддів. В червні суддю Олега Ющука відсторонили від виконання повноважень. Новий головуючий суддя Михайло Квятковський вивчає матеріали справи. Під час цього засідання залишив гетьмана під вартою. Наступний розгляд справи призначили на 23 жовтня, коли будуть допитані ключові свідки у вбивстві Павла Попова, які нині перебувають за кордоном. У Луцьку модернізовують тепломережі та три котельні. Заступник директора комунального підприємства «Луцьктепло» Богдан Карачевський каже, до 15 жовтня мають замінити майже 7 кілометрів труб. Він говорить, теплотрати знизяться з 20% до 4-7. Далі в сюжеті. На вулиці Кравчука у Луцьку ремонтники прокладають теплотрасу з ізольованих труб. Майстер Матвій Репета розповідає, працює динамічно, бо завершити роботи запланували впродовж 2 тижнів. В даний момент зробили демонтаж труб, як ви бачите, до бару. Чекаємо труб зі Львова і прокладаємо геть цю трасу, і здача буде. Ласка, в даний момент і зварювана робота. Хлопці зварюють, доварюють штики, чекаємо зараз компенсатори. Приїжджають компенсатори, ми їх ставимо. Ставимо в даний момент зави, якщо побачите за дорогою, там заски викопано, будуть бити хлопці, мертва опора. І далі вклеїмо всю трасу. Ремонтні роботи виконують за кредитні кошти Європейського банку інвестицій та розвитку, каже заступник директора комунального підприємства «Луцьктепло» Богдан Карачевський. І продовжує,
Проект розрахований на 3 роки. Цього реконструють 3 котельні, встановили 1 твердопаливну, замінять приблизно 7 кілометрів труб. З його слів, до 15 жовтня роботи з монтуванням нових труб мають завершити. На території зроблять благоустрій. Богдан Карачевський каже, що нові котельні зменшать кількість викидів вуглекислого газу у довкілля. Зараз ми в мережах маємо біля 20% втрат. Надіємося, що ми приведемо до норм 5-7% втрат в мережах, по цих мережах, які ми замінимо, як воно положено по європейських нормам. У котельні на вулиці Богдана Хмельницького, 12, розповів підрядник Олександр Степанов, роботи виконали на 80%. Осталось провести пусконалагоджувальні роботи і підключити електрику. Завтра, післязавтра буде вже встановлена димова труба, каркас вже готовий, висихає. Зі слів комунальника Богдана Карачевського, цього року запланували виконати 30% від усіх проєктних робіт із модернізації. На цьому завершимо. Черговий випуск новин уже готується за півгодини о 8:30. А ефір продовжує «Ранок Нової Волині».